Динамо Київ за крок від сенсаційного трансферу Миколи Шапаренка в європейський чемпіонат. Шахтар офіційно отримає підсилення на позицію Ігоря Судакова. Конфлікт клубів УПЛ та тренерського штабу збірної України. Відомий український нападник зриває свій трансфер після невдалого сезону заради гри у Лізі чемпіонів. А також топ-конкурент Олександру Зінченку в Арсеналі за 50 мільйонів євро. Догляд всіх нових трансферів літа 2024 без зайвої води. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Черговий удар отримав Руслан Ротань та Олімпійська збірна України. Полісся відмовилась відпускати на турнір Олександра Назаренка. І це при тому, що під вінгера тримали останнє третє місце серед гравців старше 23 років. Як і інші клуби УПЛ, Полісся вважає, що цей виконавець їм потрібен більше. Адже команді грати в кваліфікації Ліги конференції. Тепер Ротань буде шукати іншого виконавця на цю позицію для ротації Максиму Хланю. Два інші слоти для ветеранів зайняли Максим Талавєров та Дмитро Криськів. Ну а тим часом Руслан Ротань оголосив попередню заявку своєї команди. І виглядає вона, м'яко кажучи, далеко від оптимальної. Склад на 70% відмінний від того, який взагалі-то путівку на Олімпіаду виборював. На жаль, для тренерського штабу більшість клубів заблокували виклики власних футболістів. Роман Яремчук на межі зриву свого трансферу в Туреччину. Нагадаю, що нещодавно Брюге та Трабзонспор погодили угоду по 28-річному бомбардиру. Але, як пишуть джерела, сам українець вважає, що йому в Туреччину зарано. І він ще міг би пограти десь в більш конкурентному чемпіонаті. Також є інформація, що на подібне рішення Романа могли б повпливати інтереси з боку Болоні та Бресту, які сенсаційно здобули путівки до Ліги чемпіонів. Трабзонспору ж грати у Лізі Європи. Турки пропонували за Яремчука 8 мільйонів євро. Вперше за багато років Динамо Київ наблизилось до продажу Миколи Шапаренка. Про це свідчить одразу декілька типових сигналів. По-перше, вже ніхто не приховує, що в клуб надходила нещодавно реальна пропозиція від Бешикташу, який дуже зацікавлений в послуг українця. По-друге, є трансфер Олександра Піхальонка, який обрав в останній момент білосиніх лише тому, що отримав бажані гарантії ігрового часу. А по-третє, Динамо розпочало перемовини з Дніпром-1 по ще одній зірці центру півзахисту, яким має стати 22-річний Валентин Рубчинський. У футболіста в минулому сезоні 28 матчів та 6 результативних дій. Трансфермарт його оцінює в 1,8 мільйона євро. Ну а що гадаєте ви? Чи готовий Шапаренко до свого трансферу в Європу? І якщо це буде все ж таки Бешикташ, то йому краще перейти туди чи залишитися в Динамо Києва? Давайте це обговоримо в коментарях разом. Ну а що чекає на Дніпро-1, поки що загадка. Президент клубу Юрій Береза зробив офіційну заяву, що скоріш за все він піде з футболу і спробує передати справи людині, яка збереже Дніпро. Але наразі, з його слів, є великі проблеми з інвесторами. І знайти тих, хто хотів би вкладати кошти в український футбол, підтримуючи інфраструктуру в Дніпрі – це проблема. Шахтар очікує на топ-підсилення. Педріньо нарешті попрощався з Атлетіко Мінейро. Тепер бразильця чекають в Україні. Взимку він продовжив контракт з гірниками. Очікується, що саме Педріньо стане заміною Георгію Судакову на позиції десятки. Ну а хто Шахтар покине, так це дует бразильських захисників. Марлон та Вітао попрощалися з вболівальниками і припиняють офіційну співпрацю з гірниками. У Вітао закінчився контракт, а Марлона викупить Аль-Айн. Тепер щодо останніх трансферів в Європі. Челсі наразі є одним з найбільш активних учасників цього вікна від АПЛ. Клуб підписав зірку та лідера Лестера Кірнана Дьюсбері-Холла, на трансфер якого наполягав особисто новий головний тренер синіх Енсо Мареска. Кірен – центральний півзахисник, який схожий за стилем гри з Конором Каллегером. В минулому сезоні він провів 49 матчів, забив 12 голів та віддав 15 асистів. Оскільки Мареска грає без атакувального півзахисника, то англієць повинен ідеально підійти до пари Енсо Кайседо. Ну а Михайло Мудрик автоматично отримає тепер в конкуренти Крістофера Нкунку. Француз, скоріш за все, буде грати здебільшого зліва в півзахисті. До слова, Челсі вже витратив майже 100 мільйонів євро, враховуючи трансфери Стевао, Келімана, Гіу та Адерабьо. Анатолій Трубін отримав потужне підсилення в Бенфіці.
Португальці підписали кращого бомбардира Редівізії Вангеліса Павлідіса, який, граючи за досить посереднє АЗ, зумів наколотити 39 результативних дій за 46 матчів сезону. Заплатили за грека 18 мільйонів євро. Ще два будуть прописані у вигляді бонусів. Бомбардиру 25 років. Баварія близька до топ-підписання. Німці погодили особистий контракт з Хаві Сімонсом, який в минулому сезоні став одним з кращих центральних півзахисників Бундесліги. Контракт нідерландця все ще належить ПСЖ, але сам футболіст не бажає повертатися до Франції. Тепер Баварії слід погодити суму компенсацій з парижанами. Потенційна угода оцінюється в 60 мільйонів євро. Ну але поки по Сімонсу перемовини лише ведуться, Жоао Паління узгодив з німцями контракт до 2028 року. Заплатять за португальського опорника 46 мільйонів євро. А додамо сюди трансфер і Тото Олісе, і взагалі незрозуміло, стільки футболістів Баварія тепер відпустить. Поки лише відомо про офіційні перемовини з Манчестер Юнайтед по Делігту. Але цього буде точно замало. Після того, як мадридський Реал визначився, що їх основною ціллю в центрі захисту стане Лені Йоро, Арсенал став головним кандидатом на придбання в балоні Рікардо Калафьюрі. Італійцю була надіслана персональна пропозиція з Лондону, яка повністю його влаштувала. Але з Болонією ще контактів не було. Очікується, що вже найближчими днями сторони почнуть діалог. Приблизна ціна Рікардо – 50 мільйонів євро. Його хочуть використовувати на лівому фланзі оборони, що може стати остаточним вироком для Олександра Зінченка. Міланський Інтер оголосив про прощання одразу з п'ятьма футболістами, якими стали ветерани Алексіс Санчес, Хуан Куадрадо, Деві Класен, Стефано Сенсі та Еміля Аудиро. Всі вони були в глибокому резерві в минулому сезоні, тож для клуба це не стане великою проблемою. Тим паче, що у них на контрактах є досить багато молодих виконавців в орендах. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.